Партнер програми – торгово-виробничий комплекс «Південний». «Двічі в одну річку не війдеш», – сказав колись один філософ, а вона спробувала зламати ці стереотипи. Більше я не дамся смутку в полон. Вона надала забутій фразі мудреця нового змісту співочого і залунали ці слова піснею. І навіть народною цю пісню інколи називають. Втім, вона має свого автора – молода, красива, талановита співачка Юлія Рай. Юлія Рай народилась на польське Різдво у Львові під прізвищем Бодай. З дитинства займалася у музичній школі, співала у церковному хорі і згодом відкрила в собі здібності до написання пісень. Її твори виконують Руслана Лежичко, Ані Лорак, Таїсія Повалій, Віктор Павлік, Пономарьов, Вів'яни Залізко і Ваврін. 4 роки назад Юлія, закохавшись в австралійського хлопця, виїхала до Австралії, щоб створити сім'ю. Але й за океаном її творча особистість знайшла своє місце у ролі ведучої на радіо у гурті Зукі Пер, що спеціалізується на розважальних програмах для дітей, де Юлія є виконавцем і співавтором проекту. А ну і ще, звичайно, варто додати, що з 40 тисяч учасників шоу «X-Factor Австралія» наша львів'янка увійшла в 20-ку найкращих. Сьогодні Юлія на Україні, у Львові, у програмі «Зіркові покупки». І що мене приємно здивувало, коли запитала цю дівчину, куди йдемо на шопінг, вона сказала, там, де є багато квітів, тому сьогодні ми тут, і тому я тебе вже тут бачу. Привіт! Привіт глядачам! Дуже приємно, що ми сьогодні пішли на шопінг саме в якесь таке місце. Це дуже ексклюзивно, знаєш, бо переважно ми всі по шмотках. Ні, у нас сьогодні отак. Краса, квіти. Тому орієнтуєшся, ти зараз нам трішечки глядачам підкажеш, як доцільно формувати композиції, що які квіти, які мають значення в тебе, для тебе певна квітка. Ну, троянду завжди, напевно, дарують як вияв кохання, я знаю. Пролісок, наприклад, як надія, ну це тут для України, ясно, у нас в Австралії там немає ніяких пролісків, на жаль. Ні, хризантема, до речі, це як вияв вдячності. І так само побажання багатоліття. От я завжди батькам дарую хризантеми, якщо вони є. А рожеві троянди мені от дарували, коли я тут зустрічалася з хлопцями. Щось таке гарне, щось таке запрошення на побачення, можливо, щось таке. Коли дивись на рахунок жовтого кольору, от кажуть, хто скаже жовте розлука, хто скаже жовте на багатство. Ну, я знаю, що жовті квіти потрібно дарувати людям мистецтва, але не дуже добре дарувати своїй дівчині, тому що, напевно, ну, нашому дитинці, пам'ятаєш, Корольова співала? Жовті тюльпани, вісники розлуки, тому я б не... То стереотип такий лишився. Я думаю, що так. Слухай, давай дійсно пройдемось по квіточках і трішки від тебе поради, що доцільно в кімнаті поставити. Окей. Слухай, дивись, як цікаво зроблена композиція. Це кокос, якщо не помиляюсь. Кокос? Мені щось так здається, я не знаю. Ага, бачиш? Кокос, точно. І жовті лілії. Як тобі така річ? Дуже гарно. І я так само дуже люблю оце. Ми його називаємо лакі бамбук, щасливий бамбук, він приносить гроші. Його можна просто в водичці тримати, він собі росте. Так, він дуже добре. Він просто ну, на роки. І він гарно цвіте. Якщо до речі, якщо от в сім'ї все добре, справи добре, то він буде дуже швидко рости і буде дуже багато листя. А якщо справи не дуже, то буде виглядати ну, без листячка. Це пшеничка, я так розумію, фарбована. О, мені підходить ця, дивися до кольору. Ага. Вау! Сьогодні такий стайл. Ага, клас. Що це цікава українська пшениця? Я думаю, що там може і не українська, можливо, і не українська. Дуже класно. Що цікаво, такий елемент декору, знаєш? Це я не дуже люблю такі квіти, як їх, ну, не справжні, але вони зато довго стоять. І завжди гарно виглядають. Ну, вони мені схожі на Ющенка. Ну, може, тому що вони помаранчеві. І посмішка, дивись, любі друзі.
Слухай, до речі, ти мені скажи, як там за кордоном, не на батьківщині, ти слідкувала за нашими політичними процесами? Та, але без сліз не глянеш на це все. Ну, та що, сумно, я би хотіла, щоб в Україні були якісь хороші керівники, які б трохи людям легше життя зробили. А от як водій, я точно помітила, що на дорогах нема розмітки. То я приїжджаю кожен рік чи кожних два роки сюди, тому що дуже сумую за хлібом, молоком, небом. І я дуже люблю сюди в церкву, весь час ходжу тут. Ну, багато, що друзі, звичайно, родичі на першому місці, за ними сумую. І за холодом. За холодом? Тому що тебе там немає холоду. Mm-hmm. Тобто ця річ все виключено на такі нашу погодку. Шуба там, то не річ. Ні, купальник. Боже, це ж добре. Але знаєш, як набридає? Все набридає. Треба, щоб трошки було... Давай трішки пропоную глядачам показати, як ти там облаштувалась, про твою сім'ю там безпосередньо в Австралії. Дивимось. Почну з нашого пляжу. Це, напевно, така гордість Gold Coast, міста, де я живу. Просто краса, 60 кілометрів пляжу в місті. Ну, просто щось неймовірне жити біля океану, кожен день туди ходити. А ну, це моя гордість, мій чоловік, його звати Павло. Він російського походження, але народився в Австралії. І вже тепер вміє казати, ходи сюди, дай їсти, і грошей нема. До початку так. Ми поки що маємо тільки собачку, але вона просто надзвичайна, її звати Діва, і вона нас таке хольосі сонечко, ми просто її обожнюємо її. Готуємося до діток. Ну, що ще? Моя праця. От я працюю з дітьми в такому дитячому шоу, в найбільшому клубі в нашому місті. Дуже гарна, розважальна така програма для дітей. У нас дуже багато дітей і дуже багато батьків, які б хотіли, щоб їхні діти, ну, якось росли творчо, наприклад, так. То можна побачити деякі картинки, де я передігта з зайчиком там чи кроликом. Потім я також працюю на радіо, це національне радіо SBS, і там є година українських новин. І я роблю обов'язково кожного разу новини про наш штат, щось розповідаю про Україну. Юлічка, після цих розповідей я мушу тебе трішечки відірвати від завдання нам обирати квіточки. Сідай. Розказуй, як так сталося, де ти познайомилася з своїм чоловіком і чому ви там влаштувалися? Ти кажеш, що він також слов'янського походження. Так. Ну, ми познайомилися чисто випадково в кафе, на танцях. Де? У Львові? Ні, в Києві. Будучи на підпитку трошки, навіть я скажу. І він мені так, ну, так сподобався, він якийсь був не такий, як всі. Виглядав не такий, як всі. Він, ну, якісь наші хлопці такі серйозні сиділи, а він такий був ха-ха-хі-хі. Ну і все, і от з того часу ми разом. Ну і, звичайно, він взагалі електрик. Тут електрики не дуже добре заробляють, тому а там електрики заробляють як лікарі більш-менш, тому ми вирішили, що там нам легше жити. Тобто ви там починали все з... Ні, він там живе, він там народжений, тобто він сюди просто приїхав як турист, і так ми познайомилися, і вже довелося туди переїхати. Не важко було залишати рідну країну? Менталітет там зовсім інакший, люди інакші. Ні, дуже важко. Чесно скажу, не важко було? Ні, дуже важко. Я думаю, що будь-якій жінці, яка кудись, будь-якій людині, яка кудись виїжджає, ще й так далеко, 20 годин я лечу літаком. 20 годин. І це можна тільки заради кохання, так, за океан поїхати. У нас до вас назбиралась маса запитань. Перше, звідки оскіти, так? Так, звідки вони, з Голландії чи з України? Ні, вони куплені в Україні, але завезені з Еквадору. Це, напевно, ще дальше. Чекайте, де Еквадор? Це ще дальше, ніж. Я надіюся, що моя вчителька з географії не дивиться передачу сьогодні. А де Еквадор? Там то дуже гаряче. Серйозно? Сезон на орхідеї. Тому що квітка дуже надовго стоїть і така, в принципі, і гарні композиції робити, навіть зимові дуже гарно робити на свято, щоб вони довго зберігалися. Лишаються популярними, як завжди, гербери в нас, хризантема, альструмери. Чекайте, як вона називається оце? Альструмерія. Квітка, назву таку придумали, альструмерія. Це дика орхідея. Серйозно? А бачите, така ніби маленька орхідейка. Точно, вона схожа на це. А чому вони їх називають хризантеми? Ось здається, їх дубки називають так в народі, ні? Тому що вони такі листя, як дуба, схоже. Ні, це хризантема. Так, чи що ж чула хризантема? Бо є ще така, ось така хризантема, ось така, одинарна. Це щеплена. Щеплена з кем? Обривається кущик, лишається один пагін, і вона одна велика росте. Так, це троянди, які з Еквадору приїхали.
рідні трояти, я наші. А де наші? Ось наші, то новий сорт. Фірма, яка в Києві, в Київській області. Пеніляйн. Нічого себе, ну покажіть нам, трошки візьміть ручку. Де їх вирощують, ви кажете? Наша квітка в Києві, в Київській області. Ну, що кажуть, так само, що жовті квіти більше як не дуже добре коханим дарувати. І взагалі вони ж навіть жалобу таку якусь в українській культурі. От купляють жовті квіти? Купляють. Є люди, які тільки купляють жовті квіти. Особливо на День Валентина в нас багато купляють. Нічого. Дивіться передачу за кохані. Наші можна ж принести щось не то. Алла Борисовна Ковачова, як ви знаєте, любить тільки жовті квіти. І я також люблю квіти жовті. Слухай, ми стільки говорили про квіти, але не вияснили, які ти любиш. Особливо твою любиш. Я люблю, я не знаю, я люблю це. Все одне слово. Лілії, але взагалі я люблю всі гарні квіти, такі от мені саме головне, щоб свіженькі, гарно виглядали, і гербери люблю. Ну, напевно, троянди, напевно, на першому місці все-таки лишаються, так якось. Нічого. Ось і дуже класні. А мені аж руки чешуться щось скласти докупи і забрати додому. Прошу. Самому вас можна так. Прошу. Ти як піцу зроби сам, так і букет. Приходиш і зроби сам. Ну давай включаємо твою фантазію, починай. Чому всі допомагають? Допоможете нам? Мене переплутав. Знаю, не віриш очам своїм. Ви, напевно, клієнтів так всіх не допускаєте для такого самовільства. Щоб зараз клієнти потенційно не подумали, що тут можна творити все, що хочеш. На базарі я таке чула, після серпи йду така купити квіти, і там на базарі одна жінка, ну знаєте, підійшла, ти во, ні, диви, ти во, і там вже, пані, та що ви їх так, як свого чоловіка за чуба? Та беріть якось лагідно. Ми так само говоримо. Я так розумію, що тут ситуація затягнеться надовго. Тим часом ми вам трішки зробимо екскурсію. Зараз ми на алеї, на чудовій алеї квітів. Найрізноманітніших такого варіанту і живих. Щоб ви зрозуміли, де ми знаходимось і де можна побачити таку красу, я не полінуюсь вийти показати вам точніше. Отже, цей квітковий рай також на Південному, де ми є завжди. Орієнтир для нас сьогодні буде прекрасна церквиця тут на Південному. І одразу біля неї алея. Алея квітів, де і ми знайшли цю всю квіточу красу. Нагадую, співачка Юлія Рай формує свій ексклюзивний букет. Ми тим часом подивимося, що ще є тут на алеї квітів. Вже з'являються новорічні сувеніри, такі класні, я б сказала, олені у вас тут. Що ще цікавого маєте? Новорічні подарунки, вазонки екзотичні, мандарин появився. Це ж мандарин, справжній мандарин, я спершу подумала, що це штучний. А їх їсти можна? Можна. Краса. А він не облетить? Що треба? Як за ним доглядати, щоб він не облітав? Так, його два рази в тиждень підливати. Сонце він потребує, оприскувати можна. Все, він не вибагливий. Думаю, до речі, буде повернутися до Юлії Рай, сюди у бутік номер 3, який називається Лілея. Ви вже щось зробили? Так, ми з пані Мирослави навояли тут красу. Бач, такий ніжний. Так, ніжний. І такий красивий. Піднімає настрій. Правильно, він піднімає настрій. От ми використали тут кущову троянду.
Альструмерію, мушку, дроздофілу, чи як вона? Гіпсофілу. Гіпсофілу. І сіточку таку, зелену. Дуже гарно. Ну, сіточка підкреслює, боже, супер, мені подобається. Супер. Я так розумію, ти забереш. Мені такі зробки ще один. Чого ні? Тривайся. Я бачу тут відвідувачів, давай запитаємось думки, скільки сподобалось. Доброго дня. Ви щось вибираєте, я так бачу. Так, так, так. Я от приділяюся подарунок, в мене мами з батьком було недавно річниця, 20 років, як вони. І думаю зробити їм невеличкий сюрпризик такий. Хочу. Супер. Дивись, в мене є, в нас є Юлія Рай. Ой, ось знаю. Ми зробили такий гарний букетик. Можливо, ми тобі зараз щось таке для твоїх. Було б супер, тому що я, чесно кажучи, не дуже розбираюся в квітах і було б. Мене... Я би була дуже вдячна. Слухай, в мене ж є ще пропозиція. Можливо, навіть для твоїх батьків від Юлії твою коронну пісню «Двічі в одну річку». Заспіваємо? Ну, якщо ти будеш співати. Задоволена. Давайте для всіх львів'ян. Давай. Так, хто в гості, хто дивиться передачу разом з нами. «Двічі в одну річку не відеш, не благай мене. Ти зі мною щастя не знайдеш, не руйну, що є. Наша пам'ять збереже любов. Бо що у нас була, вибач, зрозумій, я розлюбила. Слухайте, вас так не зле там дам, ага. Молодці. Давайте на цій позитивній ноці скажемо глядачам до зустрічі. До зустрічі, глядачі. Я дякую тобі, що ти з'явилась у Львові. Чуєш мене? І що ми сьогодні тут. Ну і па-па. Дякую, що запросили. Дуже вас люблю. Юлічка, таке питання. Двічі в одну річку не війдеш, я мушу до цієї пісні повернутися. Такий беззаперечний хіт, який навіть називали народною, де коли я зустрічала. О, та народна пісня «Двічі в одну річку». Як так сталося? Якщо не помиляюсь, це була одна з перших, то й перша так? Твоя пісня. Так. Ти як очікувала, що буде такий бум? Ні, я не очікувала. Я досі в шоці, але я приїжджаю сюди, ще досі слухаю свої пісні на радіо, яку я слухала недавно. Дуже я люблю цю пісню, ти мене полюбиш, можна співати, хто не знає. Я не знала, так що чесно, мені оця одна закарбувалась. Більше пісень, на жаль, я твоїх не знаю. Я тобі подарую диск. Не подарую проблема. Мені диск. Тут маєш? Маю, ні, маю вдома. Але можу принести. Збігати і знайти, хто тобі. Давай ще стрічки, що нам заспівай зі свого. Окей. Прокидаюсь у пошуках і розсипаюсь у посмішках тобі. Я давно не брошу собі, я горю у вогні. Як кажеш, ні, не моя вина, поки я одна. І нехай, тихо кажу я, все одно твоя. Знай, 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 ти мене полюбиш. Та-да-дай, та-да-да, та-да-да, ти мене полюбиш. Слухай, теж хітово звучить. А ще клас. Давай ще. Ой, у мене така була дуже сумна пісня, така. Мамо, чому ви не ми? Кричали йому весни вслід, а для нього було мало слів. Для нього був весь світ німий, скажи, чому ви не ми? Така, що цю пісню я пам'ятаю. Та ви просто не знаєте, що це я співаю. Чому ви не ми? Кричали йому весни. Для нього був весь світ німий. Скажи, чому він не перший, за ним другий, третій, загальний план, середній, крупний, дієві особі в кадрі. Так, молоді артисти знімають свою першу відеороботу. Молоді артисти – це четверо красенів, які назвали себе гурт «Шосте чуття». А пісня, на яку знімають кліп, називається «Студентські роки». Взагалі ми хочемо показати життя студентства, як це відбувалося, як кожен переживав і відчував певні емоції, певні випадки в житті. І от ця пісня «Студентські роки» ми хочемо донести до людей. Зараз якраз буде День студента, з чим я вітаю наперед всіх студентів і презентуємо пісню «Студентські роки».
Кожен екс-студент може пригадати масу цікавого з часу навчання. Саме на ностальгічні настрої слухачів і розраховували артисти. У відеороботі на зміну зеленому фону, який бачимо за спиною у хлопців, розташуються старі фотографії. Безліч людей долучились до відеороботи, надали свої фотографії часів студентства для кліпу. Лука – професійний барабанщик. Не віриться, втім освоював цей музичний інструмент сам. Людина може зробити все, що вона хоче, якщо докласти зусиль до того. Тобто, якщо комусь дуже буде хотітися, дуже буде подобатися, то це насправді не є так вже важко. Грають музиканти в популярному сьогодні стилі поп-рок. З елементами іноді фанку, з елементами, можливо, такого важкого року, але в загальному це поп-рок. Хлопці грають популярну музику, пишуть пісні, і їм це до душі. Працюють вже 2 роки і кажуть, колектив у них злагоджений на всі 100. Попри те, що хлопці гурту «Шосте чуття» працюють разом вже 2 роки, їх новоспечений продюсер і наставник Роман Лобай вважає, що справжній розвиток групи розпочався приблизно лише півроку тому. Цього року ми вже записали дебютний альбом, 4 грудня буде презентація. І для мене розвиток групи тоді, коли вона вже виходить на певний рівень. Тобто я вважаю, що група зараз виходить вже на певний рівень, тому відповідно це називається для мене новий рівень. Ось результат. Уривок першої відеороботи гурту «Шосте чуття» «Студентські роки». Присвячується усім колишнім, теперішнім і майбутнім студентам. Студентські роки, студентські роки. Щасливі моменти, найкращі у світі, прожиті часи. Року гурт «Шосте чуття» успішно показав себе на великій сцені офіційної фан-зони «Євро-2012», на фестивалях «Під камінь», «Козацькі забави», на виступах у «Трускавці», «Сокалі». Планів ще чимало. Найближче, 15 грудня, у Тернополі презентація дебютного альбому. Також турне по невеликих поки що містах України.